На запровадження загальнонаціонального карантину у зв'язку з коронавірусною інфекцією відреагували на офіційному сайті Православної церкви Київської митрополії. Зокрема, у повідомленні сказано, у разі підвищеної небезпеки достатнім виявом шанування святинь Христа, ікони, мощей буде поклін без поцілунку. В соборі Касперівської ікони Божої Матері, кажуть, використовують дезінфікуючі засоби та залишили одну ікону. Богослуження не відміняється, богослуження йдуть своїм чином, тим більше зараз є період Великого посту, який наповнений, скажімо, частими молитвами, такими довгими постовими богослуженнями, тому розпорядок богослужень залишається без змін. Якщо людина дійсно відчуває якісь симптоми пораження інфекцією, то все ж таки бажано цей інкубаційний період видержати вдома. Якщо в неї є бажання причаститися, для цього можна визвати священника із запасними дарами на дім, де він зможе людину прийняти покаяння від цієї людини і причастити її запасними дарами, як причащають кожного хворого. В Українській православній церкві Московського патріархату закликали вірян не піддаватись паніці, пов'язаної з поширенням неперевіреної інформації про інфекцію. Також йдеться про дезінфекцію, одноразові стаканчики. Проте цілувати чи не цілувати ікони у рішенні не йдеться. Ми намагались поспілкуватись з настоятелем собору Різдва Пресвятої Богородиці, від коментарів там відмовились. Не на камеру. Один зі священнослужителів сказав, цитата, «Цілувати не забороняємо, 2000 років ніхто через ікони не заразився».